Дальше давай. На 5 локаціях Миколаєві за допомогою трафаретів роблять нагадування правил дорожнього руху для пішоходів. До акції долучилась учениця 11 класу юридичного ліцею Марія Терлецька. Нам запропонували взяти участь у цьому заході, показати, що дійсно важливо нагадувати правила дорожнього руху не тільки водіям, а й пішоходам. Адже якщо ми можемо побачити статистику, що в основному до відповідальності притягаються саме водії за ДТП. Але ми знаємо, що і в основному винні саме є і пішоходи. Але так як водії володіють транспортом підвищеної небезпеки, тому так і відбувається. Тому ми зараз робимо ось такі написи для того, щоб пішоходи бачили, як правильно потрібно переходити дорогу і взагалі правила дорожнього руху. Закликають переходити дорогу, не розмовляючи по телефону, знімати навушники, не переїжджати пішохідний перехід велосипедом, тримати дітей за руку. Начальник патрульної поліції Миколаївської області Віталій Данила каже, обирали надписи під кожну локацію окремо. Наприклад, ми знаємо, що тут є парк «Юність», де дуже багато дітлахів. І ви можете звернути увагу, от зараз на пішохідному переході дуже багато батьків з дітлахами переходять дорогу. Але не кожен дотримується безпеки, не кожен дотримується правил дорожнього руху, допускає вихід малолітньої особи на дорогу самостійно, яка може вести себе непередбачено. Тому ми прийняли рішення таке і зробимо надписи саме на цій локації «Візьми дитину за руки». Сьогодні ми будемо працювати на 5 локаціях, але в майбутньому кожного дня ми будемо працювати. Є в нас вже місця, де, наприклад, школи, які знаходяться біля проїжджої частини і велика інтенсивність руху транспортних засобів. Ми також там будемо робити ці надписи. Пішоходи повинні звертати увагу на безпеку руху. І не тільки водії машин повинні за цим слідкувати. Пішоходи часом також поводять себе на дорозі некоректно. В Миколаєві така акція відбулась вперше. Нагадування для пішоходів тепер є на проспекті Центральному, на вулиці Адміральській та на проспекті Богоявленському. Катерина Балєєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.